зруйнований дитсадок у Чернігові, дитячі іграшки під руїнами в Харкові. У селищі Макарів на Київщині садочок розбомблений вщент. У місті Ірпінь два дитсадки треба зносити та будувати нові. Я хочу стати продавцом. А де краще, вдома чи в садочку? В садочку. З майбутнім продавцем ми спілкуємося в дитсадку, у дах якого торік у березні влучив ворожий снаряд. Сьогодні про це вже нічого не нагадує. Будівлю відремонтовано, і кілька днів тому садочок відкрив свої двері. Наш садочок шостий, тут неподалік, він теж зруйнований. Зовсім? Так, зовсім. І ми перейшли сюди. Сьогодні другий день в групі. І я, і чоловік, ми офіційно працюємо. Ми на офіційних роботах працювали з дому. І, звичайно, що було нам дуже важко, тому що дитина не отримувала від нас тієї належної уваги, яку мала отримувати. До того ж, я не могла 100% якісно робити свою власну роботу так само, як і чоловік. Тобто ситуація була психологічно дуже важка. Мати маленького Андрія розповідає, вони повернулися до Ірпеня з евакуації у вересні. Довелося відновлювати свій пошкоджений війною дім. Син тепер ставить досить дорослі запитання. Що таке війна, що таке полон, як це брати в полон, що там люди роблять. Котик, це хто чи що? Хто це? Тому що він що? Він живий, так? Хлопчик, хто чи що? Хто це? Хто це? Тому що він живий. Загарбник безжально вбиває та калічить дітей в Україні. Краде в них дитинство, але ні діти, ні їхні батьки не здаються. Директорка дитсадка влаштовує нам екскурсію відновленим приміщенням. Тут наша спортивна зала, де наша фізінструктор проводить заняття з дітками. Харчоблок, який відновить свою роботу з понеділка. Обережно, обережно, не поспішайте, дивіться підніжки. Музичний керівник Наталя Олександрівна Войтенко, яка, на жаль, під час даної війни втратила годувальника, чоловіка, який в липні місяці під Ізюмом, на жаль, загинув. Спускаємося в укриття, його допоміг облаштувати фонд ЮНІСЕФ. Розраховано на 120 дітей, тоді як зараз батьки записали до садочка 40 малят. Ми в ньому облаштували спальню для того, щоб, не дай Бог, але при повітряній тривозі, коли ми сюди спустимось, мали можливість лягти і поспати. Встановлені витяжки, які будуть працювати як і на подачу свіжого повітря, так і нагрівання його, тобто як кондиціонер. Ось тут медичні всі препарати, які необхідні, які рекомендовані. Ще одне приміщення ми приготували для наших менших вихованців, для діток від 2 до 4 років. Тут також є витяжка. Також заготовлені пледи. А щоб тут було тепло та світло, на вулиці встановили генератор. 12 кВт. Якраз нам вистачає його на світло по всім приміщенням. Плюс ще насос, який подає тепло. От. Ну і частина кухні, там буквально одна плита там виходить. А гримить сильно? Ні, не сильно. Не сильно. Давайте послухаємо. Отак, діточкам буде важко спати. Діточки на тій стороні, в приміщення, якщо зайдете і включить, то туди не буде не чути. Сусіда маленький, і то сильніше чути. Цей дитсадок – яскравий приклад того, що заклади освіти в Україні відновлюють нині всім світом. Генератор – подарунок від австрійських партнерів. Кошти на відновлення інших дитсадків Ірпеня та обладнання для них обіцяють дати португальці та литовці.
У нас 12 по всій громаді садочків, і з них, на жаль, при бойових діях пошкоджені були всі практично, але два повністю знищені, тобто які підлягають капітальному ремонту, треба демонтувати і заново побудувати садочки. На сьогоднішній день основне завдання, і ми до кінця цього місяця повинні з цим впоратися, на всі садочки поставити дизель-генератори, щоб було альтернативне живлення. Загалом по Україні рашисти знищили понад 400 закладів освіти. Залишаються пошкодженими понад 3000 будівель. Інформація про кожен розбомблений дитсадок чи школу є на віртуальній карті Міністерства освіти. Але й посадовці, і батьки малюків переконані, одного дня ця карта великих втрат перетвориться на карту великої відбудови. Роман Барашев, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».